наші рідні голосочки прозвучать в цей святковий час по бажанню випускників до вас. Настав день дитинства, як мить, поройного зарейду, яка прийшов за цей час і останній зі нам прилетіє додому не. А ми обіцяємо гарну честь, що вашою зміною стати і честь нашої рідної школи завжди і всьому захищати. Закінчилось навчання, надпочивай, у вас екзаменів опиратись, побажайте на веселощі і сміху, а вам бажаємо ні пиху, ні пера. Сьогодні ваше свято, це не заботня мить. Я хочу побажати, нехай вам всім щастить. Останнього року розвинить незвичайний цей дзвінок. Вам бажає перший клас у добрий путь і добрий час. З колу рідно крокуєм зранку, ми розвинули свої крилята і для навчання летим завзято. А в нас ще досі задоволі, батькам надвечі залюбки, про все, що трапилось у школі, ми вправно кажемо казки. У п'ятому зуміли ми, пройшовши сьогодні поволі, лишилися дітьми і вчитися у старшій школі. 7 років залишилось за плечима, усміхаючись стаємо на поріг, по колі юності. Світлими очима, яка відкриє 1000 доріг. Зараз вже у вас цей вік, складайте ви собі. Ми зовсім вже зарослим, за зростом ще малі. Нам ще вік учитися. Хай вам в житті усе вдається. Всі вершини до ваших днів. Хай вам сонечко вдається. Щастя і радість.